Лабораторія Леоні в Коломийському політехнічному коледжі урочисто відкрили кабінет для практичних занять. Тут студенти зможуть опановувати методику роботи з приладдям, яке функціонує на найбільшому підприємстві Коломийщини. Після такого навчання вихованці коледжу отримають не лише дипломи, а й можливість одразу працевлаштуватись, втішені у закладі. Це вже друга лабораторія у навчальному закладі, яку відкриває ЗАОТ Леоні в Україні. Перша працює у Національному університеті «Львівська політехніка», розповідає керівниця відділу персоналу Леоні в Коломиї Олена Ляховин. Відкриття таких лабораторій вже звична для Європи і світу практика. Тут студенти отримують можливість застосувати теоретичні знання на практиці, а ще вчаться працювати на обладнанні, які використовують під час виробничого процесу на заводі. Коломиї ми більше орієнтуємося на технічну дільницю, тому ми були дуже щасливо дізнатися, що тут є політехнічний коледж Львівської політехніки, і це якраз ті спеціалісти, які нам потрібні. Тобто спеціалізація, електроніка, механіка. Ми розуміємо, що заінвестувавши в лабораторію, ми будемо отримувати кваліфікованих працівників. І з іншого боку, будемо інвестувати в освіту, що не може бути невзаємовигідним. Сьогодні у Коломийському політехнічному коледжі студенти здобувають освіту за 9 спеціальностями. Одні з найбільш популярних – автоматизація, механіка, програмування, розповідає директор навчального закладу Андрій Ляшеник. Відкриття цієї лабораторії – неабиякий розвиток для коледжу, наголошує керівник закладу. Це є початок отої дуальної системи освіти, яка існує в Європі, яка є в Німеччині найбільш поширеною на сьогоднішній день. Відкриття оцієї лабораторії дає змогу сподіватися, що нарешті в Україні і в нашому коледжі, зокрема, запрацює оця система освіти. Вона буде взаємовигідна як підприємству Леоні, так і нашому коледжу, а в першу чергу від цього виграють студенти нашого коледжу. З роботою заводу Леоні студенти політехнічного коледжу вже знайомі. Постійні екскурсії та спілкування з працівниками, розповідає студент третього курсу Орест Турецький. Він майбутній електромеханік і запевняє, така лабораторія – це можливість для всіх вихованців закладу завершувати навчання не лише з теоретичними знаннями, а й досвідом роботи. Нам ця лабораторія допоможе набратися професійних навичок, щоб згодом працювати на Леоні і здобувати там кар'єрного зросту. Нагадаємо, компанія Леоні – це фірма, яка забезпечує кабельними провідниками автомобільну галузь, медичну індустрію, телекомунікації та інші сфери життя, розповідає директор Леонів Коломиї Руслан Грем. Вже 3 роки завод працює і в Коломиї. Його загальна площа становить 64 тисячі квадратних метрів. Наразі тут працює 1300 людей. Виробничі потужності заводу ростуть, тому постійно потребують фахівців, наголошує Руслан Грем. Незвичайних працівників ми будемо потребувати, таких працівників, як ви. Тобто це є технічний відділ. Це ми говоримо про так звану пряму сферу, це оператори, які продукують кабельні мережі, і офісні працівники. Після перетинання стрічки очільники коледжу та заводу Леоні підписали договір про співпрацю. Адже запевняють, відкриття навчальної лабораторії – лише початок. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.